Вітаю глядачів першого міського. До вашої уваги усе, що потрібно знати про коронавірус на цю годину у традиційному дайджесті новин. В студії ведучий Олександр Хрищенко. Станом на сьогодні в Україні підтвердили майже 300 нових випадків захворювання на коронавірус. Зокрема, захворіли 22 дитини та 2 медика. За минулу добу госпіталізовано 318 осіб, 21 летальний випадок. Одужали більше 800 українців. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована у Києві, Запорізькій, Чернігівській, Миколаївській та Чернівецькій областях. За весь час пандемії в Україні захворіло понад 2 мільйони 230 тисяч людей. Одужали майже 2 мільйони 153 тисячі. Летальних випадків понад 52 тисячі. Від початку кампанії сумарна кількість зроблених щеплень становить біля 2 мільйонів доз. З них отримали першу дозу понад 1 700 тисяч людей, завершили вакцинацію, тобто отримали дві дози понад 360 тисяч. Тепер до міжнародних новин. У 4 районах індійського штату Махараштра зафіксовано 20 випадків нового різновиду штаму коронавірусу. Його назвали «Дельта Плюс». За новою номенклатурою, штами більше не називаються на честь країн, де їх виявили. Нова варіація викликає зацікавленість дослідників, але не занепокоєння. Штам лише почали вивчати. В Індії триває спалах коронавірусу. 30 квітня країна встановила світовий рекорд. Там виявили 402 тисячі хворих. Люди, які перехворіли коронавірусом або лікуються від інфекції, можуть заразитися мукормікозом або чорним грибком. Україна з 2 травня заборонила в'їзд туристам з Індії. Українці та ті, хто постійно проживає на території нашої держави, прибувши з Індії, повинні самоізолюватись на 2 тижні. Міськрада польського Лодзі запровадила мобільні пункти вакцинації від коронавірусу для безхатьків. Для цього використовують однодозну вакцину форми Johnson & Johnson. Вакцинація не примусова, а добровільна. Щепитися можуть усі, хто не має медичної страховки та постійного місця проживання. Також тут вакцинують людей без документів, які підтверджують особу. Лодзь – одне з перших міст, де на рівні влади підняли це питання. Втім, у Польщі обіцяють розповсюдити таку практику по всій країні. Приріст захворюваності COVID-19 спостерігається більш ніж у 60 регіонах Росії. У лікарнях лікуються від коронавірусу близько 500 000 пацієнтів. Черговий антирекорд спалаху за добу зафіксований у Підмосков'ї, де виявлено 1800 нових випадків. Ба більше, в області залишилося близько 10% вільних ліжкомісць для хворих на COVID-19. З таких причин влади вже більш ніж 10 російських регіонів ввели обов'язкову вакцинацію для працівників окремих відділень та чиновників. У Новгородській області жовтня вакцинація буде обов'язковою для всіх працюючих. На сьогодні в Росії повністю щеплено трохи більше 10% населення. До слова, у липні в Москві починається клінічне дослідження вакцини «Спутник V» для підлітків з 12 до 17 років. Воно відбуватиметься у 3 фазах протягом року. Наостанок потішимо вас доволі цікавим відео. У Японії на статую буддійської богині Милосердя за вишки 100 метрів наділи захисну маску розміром 4 на 5 метрів. У такому вигляді статуя буде доти, поки світ не подолає пандемію. До речі, ця статуя входить до топ-п'ятірки найвищих у світі. Наразі це уся актуальна інформація. Мийте та дезінфікуйте руки, носіть маски. Коронавірус – не вигадка. Пам'ятайте про це і бережіть себе. До зустрічі на першому міському телеканалі.